Мене звати лікар Руслана Борисенко. Вітаю вас на моєму каналі. Тема, про яку я сьогодні хочу з вами поговорити, я вже собі говорила і дала клятву, що я не буду піднімати більше цієї теми через те, що про це вже переговорено мільйон разів. Розібрано по молекулам від спеціалістів до пересічних громадян, і, здавалось би, вже всі знають інформацію про це захворювання. А саме мова сьогодні піде про COVID-19 ще і ще один раз. Але перш ніж ми почнемо розмову, я прошу і закликаю всіх, хто вперше потрапив на мій канал, або хто дивиться його регулярно і ще не підписався, будь ласка, зробіть це. Поставте свій пальчик на слово «підписатись» на дзвіночок. В такому випадку ви будете завжди отримувати вчасно мої відео, в яких ми обговорюємо медичні питання, і будете знати більше про своє здоров'я. Так от, розпочинаємо нашу розмову про профілактику COVID-19. Чому саме профілактика? Через те, що, як ми бачимо, що на сьогоднішній день, а це початок серпня 2020 року, рівень захворюванням COVID-19 росте з кожним днем. І цифри, які ми бачимо, є надзвичайно високими. Це понад 1000 людей в день захворюють цією хворобою. Як кажуть в Америці, що 1 грам профілактики вартує більше, ніж 1 кілограм лікування. Так от сьогодні я хочу поговорити про профілактику захворювання COVID-19. Через те, що ці прості речі, про які ми сьогодні будемо говорити, можуть превентувати велику кількість захворюваності і в тому числі вберегти вас, саме вас, глядач, хто дивиться зараз мій канал, від захворювання на COVID-19. Вірус SARS-CoV-2 є незвичайним вірусом. І так, як розвиваються зараз події, виглядає, що ми ще довший час, можливо, навіть кілька років, будемо жити поряд із цим вірусом, і він буде циркулювати в нашому суспільстві. Як може завершитись епідемія цього вірусу? Я бачу 2 виходи. Перше, це коли буде розроблена вакцина і буде масова вакцинація населення. Але ситуація виглядає так, що ми не знаємо, коли достеменно буде ефективна, якісна вакцина. В Америці кажуть, що, можливо, це відбудеться цієї осені, можливо, десь під Новий рік. Або епідемія може зупинитись в тому випадку, коли відбудеться таке явище, яке називається herd immunity, або розвинеться колективний імунітет. Це відбувається тоді, коли в суспільстві 65-70% населення перехворіють і будуть мати антитіла. Я думаю, що ніхто не хоче захворіти цим захворюванням. Що потрібно зробити для того, щоб не захворіти цим вірусом? Скажу одразу, що достеменно 100% рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я немає. Оці рекомендації, що я вам зараз дам, вони основані лише на практичному досвіду багатьох лікарів тут в Америці. Також в мене інформація є індійських лікарів і лікарів з європейських країн, де була велика кількість хворих на COVID-19. Так от, дуже прості речі, про які ми зараз будемо говорити, але вони є надзвичайно ефективними. І так, перше, про що я хочу поговорити, це про маски. Звичайно, ми всі знаємо, що ситуація з масками була контроверсійна. Спочатку говорили, маски потрібні тільки для людей, які хворі, потім говорили, що для всіх. Ситуація з масками, на мою думку, виглядає так. І я вам розкажу зараз невеличкий анекдот. Він є не дуже коректний. Я попереджаю і вибачаюсь. Але це дуже наявно показує, чому ми повинні вживати маски і їх ефективність. Уявіть собі 2 маленькі хлопчики, які захотіли в туалет. Вони зняли штанці, стали один напроти одного і, власне, почали мочитись. Рідина з одного хлопчика перейшла на рідину другого хлопчика, і вони обмінялись цими рідинами. Уявіть собі ситуацію, коли один із хлопчиків має штанці, а другий штанців не має. Що виходить? Що той, що не має штанців, обмочує того хлопчика, який має штанці, але рідина хлопчика в штанцях не потрапляє до хлопчика без штанців. І уявіть собі ситуацію, коли обидва цих маленьких хлопчиків мають штанці, вони йдуть в туалет і, власне, вони залишаються мокрими, але вони залишаються мокрими в своїй рідині. Та сама ситуація виходить і з масками. Коли ми носимо маску, ми
утримуємось від отримання вірусу від інакших людей, і в ту саму чергу, коли ми хворіємо, або коли ми навіть не знаємо, що ми хворі, ми не можемо транспортувати оцей вірус із нашою слиною, із нашими чихами, з кашлями на інших людей. І таким чином заражати їх. Тобто крок номер 1 до профілактики є обов'язково носіння масок, особливо в публічних місцях. Я не говорю про носіння масок, коли ви на пляжі знаходитесь, коли ви в лісі знаходитесь, на прогулянці, але коли ви зайшли в магазин і перед вами і заді вами 50 см від вас стоять люди, то, звичайно, в такій ситуації краще вдягнути маску і порекомендувати вашому сусідові також вживати маску. І чим краще ми будемо виконувати такі рекомендації, тим швидше цей вірус пропаде із нашого повсякденного життя. Рекомендація номер 2. Дистанція. Ця рекомендація, на мою думку, є дуже важлива, але її дуже часто, дуже важко виконати і витримати, особливо коли мова йде про публічний транспорт, особливо коли мова йде про якісь публічні місця. Звичайно, так, 2 метри – це добра дистанція, але її ніхто не виконує. Знову ж таки, повертаючись, якщо у вас є маска, якщо ви захищені, то дистанція так, але вона не є настільки важливою. Третє, що ми можемо зробити? Як ми знаємо, що коронавірус – це є вірус. І частина нашої вродженої імунної системи, яка, власне, перша бачить інфіковану клітину, реагує і знешкоджує оцей вірус. Логічно виникає тут, звичайно, думка, що потрібно стимулювати вроджену частину нашої імунної системи, правда? Коли ми будемо мати в організмі більше оцих клітин, які бачать вірус, який потрапляє, звичайно, вони швидше будуть з ним боротись і ми не захворіємо. Що потрібно робити для того, щоб стимулювати вроджену частину нашої імунної системи? Один лікар тут в Америці, який веде медичний блог, який є лікар із швидкої допомоги, який працює щоденно із COVID-19, от зараз я даю його рекомендації. Ім'я цього лікаря – доктор Сехалд. Що він рекомендує? Коли він приходить додому кожного вечора після робочого дня, коли він спілкується цілий день із ковідними хворими, він іде в душ. І він приймає контрастний душ. Ми всі про це знаємо, правда ж? Але він виробив таку схему, яку він рекомендує для своїх пацієнтів в тому числі. Перших 5 хвилин він стоїть під водою гарячою настільки, наскільки він може терпіти. 5 хвилин. Потім 1 хвилину він включає холоднющу воду, потім 3 хвилини гарячої води, 1 хвилину холодної. Ще раз 3 хвилини гарячої води і 1 холодної. Разом 14 хвилин стояння під водою. Це стимулює вроджену частину імунної системи. Виробляються в організмі оті клітинки, які називаються натуральні кілери або вроджені вбивці, і стимулюється продукція макрофагів, також клітини, які, власне, бачать оці вірусні клітини в найпершу чергу. Ще одна рекомендація, яка стимулює нашу імунну систему, це, як не дивно, сон. Продуктивний, нормальний, хороший сон протягом 7-8 годин стимулює продукцію цитокінів. Це такі протеїнові молекули, які допомагають нашому організмі боротись із різними видами інфекції, яка є в нашому тілі. Так от, продуктивний сон є гарним стимулятором імунної системи, і це допомагає нам превентувати захворювання COVID-19. Ще що рекомендують? Вживання саплементів і вітамінів. Протокол, який вам зараз розкажу, він рекомендований тут в Америці доктором Біном. Що він рекомендує? Найперше, це вживання вітаміну С. Ну, всі ми знаємо, коли в нас починається якесь простудне захворювання, ми приходимо додому, випиваємо вітамін С, і, власне, на другий день або день після цього наші симптоми зникають. Вітамін С є не тільки потужним вітаміном, який бореться із простудними захворюваннями, але також вітамін С є потужним антиоксидантом. Що таке антиоксидант? Це речовина, яка нейтралізує вільні радикали. Вільні радикали виробляються в величезній кількості тоді, коли ми хворіємо. І особливо, коли ми хворіємо вірусним захворюванням. Вільні радикали можуть значно пошкодити наш організм. Вільні радикали, велика їх кількість, може навіть привести до
серйозних захворювань, в тому числі і онкологічним захворюванням. Так от, вітамін С є потужним антиоксидантом, який нейтралізує і знищує оці вільні радикали. Ну і як маленький бонус, вітамін С є продукції колагену в нашому тілі. Тобто еластичність нашої шкіри, еластичність наших судин і внутрішніх органів – це також велика заслуга вітаміну С. Рекомендована доза при профілактиці ковіду є 2 грами в день. Наступний вітамін із протоколу, який рекомендує доктор Бін, це є вітамін Д. Як ми знаємо, вітамін Д належить до групи жиророзчинних вітамінів, і на сьогоднішній день він розглядається не просто як вітамін, він розглядається як стероїд. Дослідження, яких було проведено дуже багато з приводу вітаміну Д, показують, що коли люди вживають вітамін Д, то інфекції дихальних шляхів зменшуються на 50%. Але в той самий час статистика показує, що 70% населення всієї планети має дефіцит вітаміну Д. Вітамін Д є потужним імуномодулятором нашої імунної системи і рекомендований для профілактики вірусного захворювання на COVID-19. Рекомендована доза є 2,5-3 тисячі IU або міжнародних одиниць щоденно приймати для профілактики. Наступний саплемент із цього протоколу є кверсетин. Що таке кверсетин? Власне, це натуральний продукт, який відноситься до групи флавоноїдів, є в великій кількості в наших повсякденних продуктах харчування, таких як цибуля, брокколі, знаходиться в яблуках, в сливах, знаходиться також в винограді, особливо в виноградах темних сортів. Так от, що робить кверсетин в нашому організмі в даній ситуації, коли ми говоримо про профілактику вірусного захворювання? Кверсетин робить 2 речі. Перше, він змінює pH-середовище або лужно-кислотний баланс ендосоми. Це така є структура, яка потрібна для вірусу, щоб потрапити всередину клітини і там почати, власне, свій життєвий цикл. Так от, кверсетин, змінюючи pH оцієї ендосоми, він превентує потрапляння вірусу всередини клітини. Поза клітиною вірус жити не може. Це перший його механізм дії. Другий механізм його дії – кверсетин є іонотропом. Що це значить? Він допомагає молекулі цинку потрапити всередину клітини. Для чого, я зараз скажу. Але от саме кверсетин є отими дверцями, є отими каналами, які допомагають молекулам цинку потрапити всередину клітини. Рекомендована доза кверсетину є 500 мг 2 рази в день. Говорячи про кверсетин, хотіла б тут сказати про такий медичний препарат, який називається гідроксихлороквін. Навколо нього зараз ведуться дуже активні жваві полеміки і дискусії. І, власне, статистика говорить про те, що гідроксихлороквін вживається людством вже протягом останніх 65 років при лікуванні малярії. І досить добре він себе зарекомендував. Так от, гідроксихлороквін працює, механізм його дії точно такий, як кверсетину. В Нью-Йорку є лікар Зеленко, який ще кілька місяців тому назад опублікував свій власний протокол для лікування і профілактики COVID-19. Так от, він в тій бумазі, в тій статті він говорить про те, що на той час, коли була опублікована та стаття, він пролікував 699 хворих, які були діагностовані COVID-19. І з тих 699 людей ніхто не помер. Так от доктор Зеленко лікував своїх пацієнтів гідроксихлороквіном, він лікував їх азитроміцином і лікував цинком. Без цинку гідроксихлороквін не є таким ефективним, через те, що основна його роль, основний механізм дії при COVID-19 – це все-таки іонотропна дія, тобто допомогти молекулам цинку, іонам цинку потрапити всередину клітини. Крім того, в гідроксихлороквіну є ще інакші механізми дії, на яких я зараз не хочу зупинятись. Крім того, доктор Зеленко, він рекомендував профілактику. Фактично його протокол, той самий, який я тільки що вам розповіла,
Але замість кверсетину він все-таки рекомендує гідроксихлороквін. Але його рекомендації по профілактиці переважно є для тих людей, які є або в контакті із хворими на COVID-19, або для працівників медичних установ, які щоденно працюють із ковідними хворими. Тривалість його протоколу лише 5 днів. Тобто гідроксихлороквін, вітамін Д, вітамін С і цинк. Ну і тут ми плавно підходимо до наступного препарату із протоколу. Це є цинк. Цинк, як ми знаємо, є двохвалентною молекулою, він є водорозчинний. І тут виникає проблема через те, що, як ми знаємо, що клітинна мембрана складається із фосфоліпідів, тобто це жири. А жир і вода між собою не змішуються. Тобто цинк має велику проблему потрапити всередину клітини, де він буде діяти певним чином і таким чином буде зупиняти реплікацію вірусу. Як йому туди всередину потрапити? Ми можемо вживати велику кількість цинку, але якщо немає отих додаткових дверцяток, отих додаткових каналів, які відкриються для того, щоб цинк пройшов всередину молекули, то, власне, коли ми говоримо про профілактику ковіду, цинк сам по собі є, абсолютно непотрібним. Так от, кверсетин є тією провідною молекулою, яка допомагає потрапити молекулі цинку в середину клітини. Добре, цинк попав всередину клітини. Що він там робить? Яким чином він блокує реплікацію вірусу? Цинк – це є той іон, який блокує ензим вірусу, який називається РНК-залежно РНК-полімераза. При допомозі цього ензиму вірус починає свою реплікацію, починає продукцію собі подібних таких самих вірусів. Так от молекула цинку каже, ні, тут у нас знак «Стоп», ти нікуди далі не йдеш. І таким чином, без реплікації, звичайно, оцей вірус помирає сам по собі. Рекомендована доза цинку є 40, максимум 50 мг. Через те, що вища доза може перебивати всмоктування міді в організму, що може призвести до певних наслідків. Той протокол, про який ми тільки що проговорили, кверсетин, вітамін С, вітамін Д і цинк, його можна приймати довший час, він не нашкодить організму. Це всі натуральні продукти, які ми вживаємо щоденно для покращення, не тільки для профілактики, а й для покращення нашого здоров'я на загал. Які препарати ми вживаємо вдома, наша родина, і які препарати я рекомендую для своїх пацієнтів? Ну, по-перше, всі ви знаєте, я є великий адвокат ліпосферичного вітаміну С. Вітамін С в такій формі знаходиться в ось таких невеличких пакетиках. Кожний пакетик – це 1000 мг. Щоденно для профілактики я рекомендую 2 таких пакетики, 2 грама вітаміна С, ліпосферичного. Коли ми говоримо про вітамін Д, звичайно, я є також великий адвокат вітаміну Д, який є натуральний, який є органічний, який є без домішок, без хімічних якихось елементів. Я використовую вітамін Д фірми PRL, Premium Research Lab. Це є фірма, яка тут в Америці виробляє саплементи професійної лінії. Тут є ось такий дозатор і є крапельки. Одна крапелька дорівнює 1000 міжнародних одиниць. Так от, в залежності, власне, від ваги людини, для профілактики я рекомендую 2-3 таких краплини. Наступний препарат, про який ми говорили, це є кверсетин. Я використовую кверсетин фірми Life Extension. Тут він є в дозі 250 мг, тобто 4 капсули в день кверсетину, в залежності від цього протоколу. Наступний препарат – це є цинк. Я також використовую фірму PRL. Тут він є в рідині, в формі сульфату цинку. 1 столова ложка є еквівалент 40 мг. Власне, це є 4-й препарат із протоколу. Ну і
ще раз покажу. Ось таких 4 препарати я рекомендую для профілактики. Я підтримую доктора Біна через те, що для мене все здається тут дуже логічно і достатній дозі. Через те я вживаю сама, вся моя родина приймає такий протокол і мої пацієнти. Також, що я би рекомендувала, і що я вживаю тоді, коли я не маю можливості, коли я подорожую, коли я не маю можливості ці всі баночки з собою брати в дорогу. Наприклад, такий цинк не можна брати із собою в літак. Через те я беру з собою продукт, який називається On Guard. На жаль, в мене немає його зараз в капсулах, я очікую ордер з дня на день. Через те я вживаю ось такі поки що крапельки. Це ефірна олія, мікс, комбінація ефірних олій фірми доTERRA. Також вживаю ці олії вже із 2011 року. Дуже ефективні, багато наукових досліджень є саме про ці олії, ефірні олії, через те, що ефірні олії також бувають різної якості. І ось таких, якщо в мене є капсули, я вживаю профілактично по одній капсулі, коли я відчуваю якесь погіршення стану першіння в горлі чи якісь симптоми застуди, які починаються. Я вживаю 2 капсули кожних 4 години. На другий день у мене стан абсолютно здорової людини. Друзі мої, на сьогодні все. Але я би дуже вас просила, якщо у вас є якісь інакші протоколи, або ви знаєте якісь інакші методи профілактики COVID-19, давайте ми з ними обміняємося. Напишіть, будь ласка, свої протоколи в коментах під цим відео. Через те, що бачите, яка ситуація на сьогоднішній день в Україні, багато людей хворіють. Давайте ми, як лікарі, я звертаюся до своїх колег зараз, зробимо щось для того, щоб зменшити кількість хворих і профілактувати оце захворювання. Ну, на цей раз вже абсолютно все. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим і корисним. Якщо це так, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, ще раз прошу, і ставте дзвіночок, будете отримувати наступні відео, які, можливо, також вас зацікавлять. Завжди з вами лікар Руслана Борисенко.